Нині їх називають найкращими іконописцями України. Кафедра сакрального живопису Львівської академії мистецтв презентує виставку своїх студентів, випускників та викладачів за останні 20 років. У перші роки незалежності України митець Роман Василик жахнувся, що у церквах Галичини знищуються давні ікони і розписи, але нові не з'являються. Громада не розуміє вартості пам'яток. Навіть незалежно від того, що там були і пам'ятки з 17-18 століття всередині, іконопис, але їм все здавалося, що це не гарне, не цікаве. Цими блискучими лампочками обвішували, квіточками паперовими. Дальше, ну а добре, малювати, а хто буде малювати? Люди так само були не готові, і художники не були готові, навіть маючи фах в руках, все, але не знали, як це робити. Так з'явилася ідея створити кафедру, яка б виховувала тих, хто професійно розписував би церкви та ікони. За 20 років уже сформувалася ціла іконописна школа, яка має впізнаваний стиль, а її вихованці нині знані не лише в Україні. Серед випускників такі відомі митці, як Святослав Ладика. Художник зараз розписує храм Різдва Богородиці на Сихові. У нас завжди з 17-16 століття існували школи іконописні. Потім був час, коли це все, звичайно, що зникло. І дуже важливо, що коли зараз у нас відбудовуються церкви або реставруються церкви, де немає зниклих іконостаси, що в церквах ікона буде одного стилю, одного ансамблю. Саме над цим працює кафедра сакрального мистецтва. А ще львівські митці осучаснюють, наближають ікону до нинішньої людини. Бо українська традиція дозволяє навіть у релігійній тематиці – політ авторської фантазії. Бог створив людину на свій образ і подобу. Тому ми, Бог творець, значить ми повинні творити щось прекрасне. Тому до нас вимоги такі, щоб побільше чогось нового, не того, що вже було, бо творіння – це є пошук чогось нового. Свою ретроспективну виставку за 20 років кафедра демонструє у музеї Пінзеля. Марічка Крижанівська, Роман Миленький, головні новини Львова.